Так, всім привіт! Сьогодні буде, як ви догадалися, відео про бензопили. Вирішив об'єднати в одне відео два китайці різної конструкції, можна так сказати. Карбюратори точно різні, остальне не знаю, будемо розбирати. Ця нова. Казав чоловік, що мало що на ній попилив, почала газувати. Вони що ж там крутили болтики, коротше, взагалі не завалися. Ця вже, як бачимо, трохи з пробігом. Хоча не сказав, щоб аж така стара. Тут проблема, карбюратор не качає топливо. Це неправильно заклажено. Тут теж були люди. Коротше, що у карбюраторі поміняний ремкомплект. Бо там ті ліпістки, клапанці не прилягали. То теж будемо дивитися. Почнемо, напевно, що з цієї. Знімаємо цю верхню кришку, щоб зняти карбюратор, бо тому що бачимо, там заслонка підсоса, що ж не фіксується. Ага, що вона не фіксується? Тут навіть нема цієї кнопочки. Тут таке суть, що на газ, напевно, треба нажимати. Ні, не фіксується. Ну, коротше, розбираємо. Зараз буде видно. Тут є звідси карбюратор. Отут я його розібрав. По якому принципу качається топливо. Отут у нас є, бачимо, штуцер. Заходить в цю камеру. Ця камера, вона же, так, зараз чимось покажу. Вона же оця полость, де ми бачимо, тут є таке заниження. Суть яка? Коли поршень тут ходить вверх-униз, на цьому шлангу создається то розріження, то давлення. І оця мембранка, у нас пластмасова така, клейоночна, деформується, бігає туди-сюди. Отут у нас є два клапанці. Зараз я вам покажу. Один клапанець перекриває отвір. І інший клапанець. Отут. Це тут трошки здвинулося. Коли оці клапанці не перекривають ті отвори, у нас не поступає топливо. То що я роблю? Чуть-чуть, як ми бачимо, от є маленький ізломчик. Я їх ніжно нагинаю в той бік, один і другий, щоб не плотно приставали. Це у декотрих случаях допомагає. Ага, чому це таке стається? Якщо бензопила без топлива сидить, оті клапанці висихають, вони отако викручуються догори і більше вже топлива неможливо закачати. То тому бажано, щоб карбюратор зберігався з топливом всередині. Так, зараз я далі це скручую. Там сіточка чистенька, там є топливна, де подача топлива. Я це скручую, ставлю ще раз сюди на пилу і будемо пробувати закачати топливо. Так, прикрутив я карбюратор, прикрутив свічу, бо щоб нам закачати бензин, потрібно, щоб свіча була на місці. Вже заодно включаю зажигання, може схвати. Один з винтів був закручений повністю, то я його попустив. Може і тому не було подачі топлива. Але, ще плюс ці ліпістки були підогнуті. Коротше, зараз спробуємо стартером заводити. Тут повний газ і підсос закритий. Тут зафіксовано. Зараз будемо пробувати заводити. Так, коротше, ще раз знімаю карбюратор, бо неможливо обороти понизити. Зараз вам покажу, які за високі обороти.
Так, коротше, при зборці злетіла тяга. Розбираю цю рукоятку. А там якась плянка. Ще поки що не зрозумів, що то є. Вирішив вам показати. Якась ізолента чи що. Так, коротше, не виходить збити холості. Ще раз його знімаю і підогну рычажок той, що іглу відкриває. Можливо, він задуже там розігнутий. Може хтось його раніше підгинав. Таке відчуття, так якби забагато топлива йшло. Основна заслонка закрита повністю, а він газує. Так, покажу, як зменшити подачу топлива. От оцей язичок. Коли на нього нажимати, отут він відкриває іглу. І йде подача топлива. Відкривання регулюється цією мембраною. І ото вакуумний канальчик. Якщо ми відкрутюємо болтик, сила вакууму збільшується, подача топлива збільшується. Я оцей фостик загнув в долину. Ух ти, там ще проблема, що не вертає іголку. Не чекайте, зараз покажу. Відкривати то її відкриває, а назад не вертає. Зараз цей вузол ще розкрутю. Все закриває, як перевірити. Отут надів шланчик на подачу топлива. Тобто все працює. Зараз зберемо, попробуємо ще раз. Так, коротше, все я зняв вплоть до колектора. Думаю, може десь є тріщинка, що ж підсосує. Все там у нормі, ніде воздух не підсосує, а достатньо великі обороти неможливо збити. Я думаю, що ця модель карбюратора не підходить. Там є виріз у заслонці досить великий. Скоріше за все, що через то навіть при скрученому газі вона газує. Так, збираю це на місце, по крайній мірі вона заводиться, працює. Так, коротше, добився я ледве результату. Збив уровень топлива на мінімум. Знімав той рычажок, що я вам показував. Зігнув його, а тепер йду це збирати. Але тут, як бачимо, повинна була бути прокладка. Така вона йде резинова, чорна. Її тут немає, дивіться, якої пилюки. Затягаю в карбюратор. Та не знаю, можливо, що ж зараз спробую тут виробити. А цю кришку вже можна ставити, збирати. Так, на дворі вже ніч. В приміщенні не завожу, бо можна вчадити. Покажу, як працює. Так, з однією порядок. Так, цю другу, похоже, що розбирати треба. Компресії, що ж тут дробно. То поки циліндр на місце, відкручуємо тут цю зв'язочку. З цієї сторони знімаємо стартер і отой генератор магнітон. Так, коротше, все, фініш самомоторовий. Через погане топливо і погане масло. Або зовсім не розводили бензин з маслом. Поломило, затягнуло от сюди. Під поршень видно. Подшипники такі перекалені.
Це із закусуванням йде раковини. Так що, коротше, тут колінвал, сальники, подшипники і поршнева група. Джекпот. Ну це, звісно, буде вже в слідчому відео. Все, всім дякую за увагу.